рішенням президента запроваджується 50 іменних стипендій. Іменами названі стипендії наймолодших героїв Небесної Сотні для студентів і 25 стипендій для молодих науковців. І саме для молодих науковців одна із стипендій носить ім'я Романа Гурака. Це стипендії, які мають достатній грошовий еквівалент, зокрема, стипендія для молодих науковців має 2 мінімальних прожиткових мінімуми, але її важливість і вага не в цінових вимірах. Її важливість в тому ж змісті, що молода людина отримує стипендію, знову ж таки, буває навіть зі свого ровесника, який віддав життя за незалежність України. Це величезна відповідальність і в той же час особлива повага до молодого науковця, який отримує таку стипендію, тому що він буде визнаний найкращим серед своїх одноровесників. Розпочинається процедура, і, скоріше за все, що входження буде вже з 1 січня. Виробляється положення, конкурсні комісії, але вже визначені імена героїв Небесної Сотні, стипендії яких будуть мати їхнє ім'я.